Пане Петре, розкажіть, що відбувається у Бахмуті, яка ситуація? Сьогодні десь на рівні чуток, але пройшла інформація про те, що місто повністю зачищене від російських окупантів, чи то від вагнерівців. Дайте трохи більше з приводу цього інформації, ну, наскільки це така брехня очевидна? Перепрошую. Ні, дійсно, Бахмут зачистили від орків. Ми не сортируємо їх на вагнерівців, кадрових там військових чи цих чмо мобілізованих. Місто зачищено, це правда, але складна ситуація по флангам міста. Ворог давно зрозумів, що в лоб місто не візьме, і достатньо сил там, в принципі, і не концентрував. Вони сконцентрували ударні штурмові проривні батальйони з обох боків міста. І, чесно кажучи, буквально зараз відбуваються з їхнього боку штурмові дії. Вони вже, в принципі, затихають. Вдалося стабілізувати ситуацію. Але бої не припиняються і цієї ночі теж не будуть припинятися з огляду на інформацію, яку ми володіємо. Тиснуть постійно, застосовують перевагу в кількості людей в техніці і в артилерії. Нам доводиться маневрувати. Ми не відходимо, але певні, за нашу інформацію, у них є певні тактичні успіхи. Тут мова йде, що вони зараз б'ються, щоб перевалитись за там водний канал, взяти під контроль деякі висоти, з яких уже можна буде обстрілювати Бахмут і інші мирні міста. От за них зараз іде бійня, щоб не дати їм здійснити цей обхідний маневр. Кинули вони зараз, ну, мені здається, майже всі сили сюди, бо твориться тут неймовірна історія. Втрати в них колосальні. Я зараз відповідаю за свої слова. Лягають вони після кожного штурму пачками, але це не зупиняє динаміки тиску. І, чесно кажучи, ми вже десь би реально там передивляємося наші позиції, десь треба підсилюватися, тому що в такій динаміці треба і підкріплення, і серйозніше обладнання, бо ну, їх тут до стобіса багато. Пане Петре, вчора з візитом у Бахмуті перебував президент Володимир Зеленський. Сьогодні він у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що він, власне, і нашим міжнародним партнерам передасть все, що побачив і про що почув від військових, зокрема, у цьому місті. Я думаю, що вже військові не на камеру, безумовно, але реалії донесли до головнокомандувача з приводу того, що відбувається у цьому місті. Ну, да, абсолютно праві. Я не мав змоги бачити з президентом, бо ми зайняті роботою. Ми, як я вже казав, працюємо тут в болоті, в полях, а не в самому місці. Але президент добре, що приїхав, це класний вчинок. Я його не одобрюю, тому що головнокомандувач не має так ризикувати. Це, звісно, так даруйте. Ну, так, по-пацанячі, так, ну, воно гарно виглядало. Але якщо у нас іде серйозна війна, то кожен має бути на своєму місці. Але то вже політика. Мені цікаво, щоб цей візит президента приніс на цю ділянку фронту побільше важкого обладнання, побільше снарядів, тому що з ними є реальний дефіцит. Сюди має підійти підкріплення, бо ми, чесно кажучи, ну, не то, що видохлися, а реально втомились. Але підкріплення має підійти не, знову, щоб це підбираю слова, щоб не образити колег. Ну, просто батальйон «Свобода» – це батальйон, який складається з добровольців. Ми вмотивовані, нам не треба там тепла форма, там ще якісь додаткові мотивації. Інколи присилають підрозділи, які не витримують тиску. Я не буду називати номера частин, щоб не ображати нікого. Тому нам би хотілося, щоб з нами працювали і справа, і зліва надійні підрозділи, які б, ну, чітко ми на них могли покластися. Тому що інколи доводиться виконувати і свою роботу, і за колег. Але я не критикую, я розумію людей, бо людей готували
наприклад, для роботи на блокпостах, а посилають ну, в саме Маргарін, в саму масакру. Тому вони не готові ні морально, ні по обладнанню, ні по екіпіюванню і так далі. Тому вони, можливо, із-за цього не витримують. Але зрештою, роботу робити треба, тому я от за цинічно користуючись вашим ефіром, може мене почують, сюди треба присилати вмотивовані підрозділи, які знають, куди вони їдуть, для яких не буде, але вони, які знають, що вони будуть тонуть в болоті, мерзнуть і відбивати десятки штурмів на добу, вони мають бути підготовлені, вони мають забезпечені бути і вмотивовані достатньо мають бути. І дуже треба на цей напрямок, окрім візиту президента, що теж класно і теж надихаюче, сюди треба снаряди, сюди треба гармати, сюди треба танки. Тому що ворог переважає в десятки разів у всьому, що я назвав. Навіть в кількості людей. Пане Петре, сьогодні також пройшла інформація про те, що фактично вуличні бої в Бахмуті тривають вже в певних житлових кварталах. Люди при цьому де? Ті, що залишилися? Динаміка бою дуже велика. Тут окопними боями нікого не здивуєш, і квартальними ворог постійно намагається маневрує взяти. Десь ми їх викидаємо з позиції, десь вони зайняли ліс, ми через добу той ліс зачистили. І тут дуже динамічно все відбувається. Люди мирні, як не дивно, в Бахмуті є. Більше того, вони вже настільки звикли, чи... Знову ж, це вже питання до СБУ, це ж дуничі, це нещасні люди, яким нема куди їхати, це не наша справа. Але вони доведені вже до такого стану, що при канонаді артилерійській черга за гуманітарною допомогою нікуди не розходиться. Всі стоять, всім уже всі звикли, знаєте, до цього. Навіть бачили, як там... Просто там прогулюються бабусі з дідусем, там дихають свіжим повітрям, хоча на цій ділянці там машини швидко їздять. Це або вже якась апатія, або вже, а з іншого боку, от з тими, з ким я говорив, які залишаються, вони говорять, що їм нема куди йти. Їх ніхто ніде не чекає, єдина їхня рідна хата у них там, і вони, власне... Будь-що буде. Поки ми там, дійсно просять нікуди не йти, підтримують українську армію. Але я пам'ятаю, що так було в Рубіжному і в Середнецьку, і серед цих людей кількість одурманених Росії, можливо, також є. Тому ми особливо, та й нема часу особливо спілкуватись. Так, якщо попросять, тушонки відгрузили, бо у нас роботи тут надзвичайно багато. Почула, пане Петре, спасибі вам величезне, що доєдналися. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» Нацгвардії України, долучався до нашого етеру.